І Україна готується до найгіршого сценарію, за яким Путін може дотиснути Лукашенка. Тоді білоруська армія може розпочати наступ на півночі або на заході України. Про це в інтерв'ю «Телеграфу» сказав перший заступник міністра внутрішніх справ Євген Єнін. Процитую. За всіма законами війни Білорусь вже давно приєдналась до військової агресії. Але роль Білорусі може бути ще активнішою. Білоруський диктатор усіляко уникає більш активного втягування у російську війну проти України. Але нам не потрібно заспокоювати себе, що йому це буде вдаватись безкінечно, пояснив заступник міністра внутрішніх справ. Він також додав, що поліція розшукує ДРГ. За словами Єніна, це можуть бути навіть люди, які добре розмовляють українською мовою. На заході України правоохоронці також посилили контроль на білоруському кордоні та взяли під охорону важливі об'єкти.